18-річним хлопцем він добровольцем пішов на фронт. Молодий моряк з перших днів оборони Севастополя евакуйовував поранених та мирних жителів. Навіть масовані авіаудари ворога не завадили нашому герою Миколі Асланову виконати свій борг. У неділю Україна відзначатиме День звільнення від нацистських загарбників. Микола Васильович з хвилюванням демонструє на численні фото з часів своєї служби на фронті. У чоловіка багато спогадів, проте ділитися ними йому важко. Більшість з них трагічні та сумні. Розповідає, до нападу німців служив на флоті, а з початком війни без вагань пішов боронити батьківщину. Я обороняв Севастополь. Я моряк сам. Я плавав по Чорному морю. Я матрос сам. Чоловік згадує, у боях за Севастополь загинув його брат, теж військовий моряк, а сам він отримав поранення. Оборона, ось ця батарея, орудія стояли у Севастополі. Потім Микола Васильович потрапив у полон до нацистів, зміг утекти і до звільнення України переховувався у селі Кирилівка під Маріуполем. Нагадаємо, офіційно визволення нашої країни від німецьких загарбників відзначають 28 жовтня. Проте історики досі сперечаються щодо справжньої дати. 28 жовтня Червона армія почала бої за найзахідніше місто України Чоп. А визволене це місто було лише 23 листопада. Вадим Коробка підкреслює, внесок українців у боротьбу з нацистами переоцінити важко. Чверть воїнів радянської армії становили саме наші співвітчизники. Але не всі побачили свою землю вільною, адже після перемоги на багатьох з них чекали голод та смерть вже у радянських концтаборах. І завдання сучасників – зберегти пам'ять про всіх, хто віддав життя за свободу нашої країни. Євген Горб, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало».